Вітаю вас в ефірі. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 листопада. Сьогодні у випуску. Коштам ефективність, ваговому автотранспорту контроль, нерегулярним перевезенням закон. Теми обласної колегії. Фестиваль педагогічних досягнень. На Сумщині пройшов День дошкілля. Мистецтво за схемою. У Сумській муніципальній галереї до 9 грудня діє експозиція унікальних вишитих картин. Наскільки ефективно в об'єднаних громадах розподіляють місцеві бюджети? Як врятувати дороги від руйнування великогабаритними вантажівками? Та чи можливо контролювати нерегулярні пасажирські перевезення у Сумах? Це основні питання, що розглянули на засіданні колегії Сумської облдержадміністрації. На початку засідання повідомлення про зміну у складі обласної колегії. Замість заступника голови ОДА Миколи Подопригори до колегії увійшов ректор Сумського державного університету Анатолій Васильєв. У порядку денному розглядають два питання. Перше – дотримання бюджетної дисципліни в області. За результатами перевірки обласного управління Північно-Східного офісу Держаудитслужби виявили недоліки у фінансово-бюджетній діяльності як окремих органів місцевого самоврядування, так і комунальних установ та організацій області. В поточному році порушення, що призвели до втрат фінансових і матеріальних ресурсів, встановлені ревізіями на 29 об'єктах контролю в загальній сумі 19,1 мільйона гривень. В тому числі втрати загальнодержавних ресурсів 6,8 мільйона гривень, комунальних ресурсів 12,3 мільйона гривень. Зокрема, це стосується зайвих витрат на оплату праці, у тому числі на преміювання працівників. Брак коштів на видатки, у тому числі на виплату заробітної плати до кінця року, може бути спричинений і ситуацією, коли у школах кількість персоналу перевищує кількість учнів. Окрім цього, мільйони бюджетних коштів витрачають на утримання понаднормових ліжок у лікувальних закладах. В наступному році, хто не оптимізує сьогодні ліжковий фонд і не розпочне ту роботу, то ми не будемо потім навіть не звертатися з питаннями, що нам не вистачає там на заробітну плату або ще щось. Тому що сьогодні є райони в області, які працюють, які скорочують ліжковий фонд. Стосовно того, що це не веде за скороченням працівників, це навмисно в деяких районах головні лікарі не скорочують персонал. Хоча нема потреби сьогодні, скорочуючи ліжка, залишати таку саму кількість персоналу для обслуговування. Децентралізація сьогодні надає громадам значно більше повноважень. І, що не менш важливо, надає кошти на забезпечення розвитку цієї місцевості та потреб її мешканців. Розподіляти надходження громади можуть самостійно. Та за 4 роки реформи не всі долучились до нової системи. Зокрема, у Лебединському районі не створено жодної ОТГ. Держава має механізми стимулювання громад до розвитку. І те, що голова громади з одного боку приходить і хоче допомоги по будівництву доріг або по інших питаннях, а в цей же час тримає кошти і не хоче забезпечувати діяльність районної лікарні, наприклад, якою він користується мешканці цієї громади. Такі приклади призводять до того, що буде зовсім інша ситуація з фінансуванням громад. Ви просто до цього підводите самі. На колегії обговорюють питання утримання в належному стані доріг. На наступний рік на ремонт і будівництво автошляхів України заплановано виділити 55 мільярдів гривень. Проте такі рекордні суми можуть бути буквально викинуті на вітер, адже до сьогодні не вирішена основна проблема – відсутність контролю за великогабаритними вантажівками, які ці дороги розбивають за кілька років. Дійсно, ночі стільки машини йдуть караванами, і такі видно, що вони загружені, вони вибивають все, що можна. Хазяїв 60 тонок не так багато. Я спробував в області, в районі, зробити якийсь сплив. І при допомозі тих, і при допомозі тих, і щось зупинити. У мене вийшов повний провал, хоч куди я не звертався. Для зважування вантажівок облавтодор та управління Укртрансбезпеки у Сумській області мають пересувні вагові комплекси. Проте на сьогодні їх працює всього 3, і їх водії об'їжджають. У нас інфраструктура так вистроєна, що вони навіть бачать, де віса стоять і знаходять або іншою дорогою об'їжджають, або об'їжджають навіть полями таке буває. Треба боротись із безкарністю власників цих вантажівок, говорять посадовці. Надо закон, надо звертатися до Верховної Ради, всім надо. І давайте разом звернемося, і глава адміністрації, і всі районні ради, і обласні ради. Тоді якийсь буде сенс, а так нічого не буде.
Оминають закон і компанії, що надають послуги із нерегулярних пасажирських перевезень, які насправді є регулярними. По кілька разів на день вирушають у різних напрямках, стверджують посадовці. Згідно законодавства, виїздити вони мають не частіше 2 разів на тиждень. Не мають права брати пасажирів по дорозі, зобов'язані надавати страховку, а перевезення мають здійснювати автобусами більшої місткості. Ці перевізники виконують регулярні перевезення без відповідних документів, але маскуються під нерегулярні перевезення. Голова Сумської ОДА для вирішення обох питань і щодо великогабаритних вантажівок, і щодо нерегулярних пасажирських перевезень пропонує створити групи реагування. Давайте це питання вивчимо, яким чином ми можемо в межах законодавства додатково це обговоримо і також в протокольних дорученнях включимо, щоб вивчити це питання і щоб ми з наступного року почали, щоб ці групи реально почали працювати. На засіданні колегії подяками нагородили представників Сумської облдержадміністрації, працівників комунальних закладів області. Грамотою командувача сухопутних військ відзначили очільника Сумщини Миколу Клочка. Тоня Бурзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Якість ремонту доріг взялися перевірити і представники громадськості. І вперше на Сумщині провели громадський моніторинг їх стану. Протягом 2 місяців проінспектували 35 об'єктів загальною протяжністю понад 200 кілометрів. Про результати перевірки та мету проєкту дивіться у сюжеті. Громадський моніторинг автомобільних доріг області учасники громадської організації «Залізниця без корупції» проводили у рамках програм розвитку ООН в Україні. Учасники проєкту пройшли спеціальне навчання і протягом 2 місяців разом із фахівцями інспектували якість виконання дорожніх робіт. За жовтень-листопад проїхали Сумщиною 1500 кілометрів і побували на 35 об'єктах, де протягом 2016-2018 років проводились поточні та капітальні ремонти. Загальна площа обстежених ремонтних ділянок склала 200 з копійками кілометрів. Майже, не майже, а на всіх ділянках відремонтованих були виявлені або більші, або менші недоліки. В основному спричинені, як на нашу думку, невиконанням технічних умов. Порушення виявили і на зовсім нещодавно відремонтованих ділянках доріг, зокрема у Гроїди Тур'я-Мар'їни та Харків-Охтирка. Перевіряли активісти і результати тендерних торгів у системі «Прозоро». По публічним закупівлям були виявлені факти, коли не публікується істотна інформація про укладені договори. Це в основному на тендери до 1,5 мільйона гривень. Ну і такої ситуації, в принципі, не має бути. Згідно з законодавством, вся інформація про істотні умови договорів має бути оприлюднена в повному обсязі. Проєкт «Громадський моніторинг доріг» діє у 12 областях України. На Сумщині це була перша ініціатива, яка у подальшому, сподіваються організатори, стане регулярною. За участі представників служби автомобільних доріг, підрядників та профільного департаменту облдержадміністрації. Важливо, щоб цей діалог, ця співпраця була започаткована і це було продуктивно на майбутнє, щоб в майбутньому до вас, хлопці, або до когось, хто ще матиме, отримає грант від програми розвитку ООН в Україні, зверталися з такою, скажімо так, допомогою. Можливо, на місці подивитися, де насправді можна долучити спеціалістів, які пояснять, чому так відбулося. Усі сторони до такої співпраці готові. Ви бачите самі, що ми не ховаємося, ми тільки з задоволенням сприймаємо допомогу, яку ви надаєте, яку надають там міжнародні організації, для того, щоб дійсно у нас ситуація з ремонтом автомобільних доріг, вона покращувалася, щоб дійсно в цій сфері припинити там будь-які там намагання корупційних дій. Важливо, що результати громадського моніторингу із виявленими порушеннями при ремонті доріг передаватимуть безпосередньо підрядникам, а ті вже за власний кошт виправлятимуть помилки. Тоня Бурзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Реформа енергетики набирає обертів. Компанія «Сумиобленерго», яка постачає електричну енергію жителям Сумщини, із 1 січня 2019 року буде займатися лише її розподілом. Тобто забезпечуватиме передачу струму своїми мережами до споживачів. Безпосередньо ж співпрацюватиме із населенням і проводитиме розрахунки нова електропостачальна компанія «Енера Суми». Зараз працівники «Сумиобленерго» разом із рахунками за спожиту електроенергію
Розносять заяви приєднання до умов договору споживача про надання послуг з розподілу електричної енергії. Щоб приєднатися до договору на розподіл, достатньо або підписати цю заяву і передати її за адресою, яка вказана в заяві, або спожити певний обсяг електричної енергії. Тоді автоматично враховується, що споживач приєднаний до договору на розподіл. Ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб перехід на нову модель ринку був безпосередньо максимально комфортним для кожного споживача. У вас залишаться безпосередньо всі онлайн-сервіси, які були розроблені ПАЦом «Обленерго». У вас залишиться цілодобова підтримка, яка є зараз у кол-центрі. Також ми вам гарантуємо безпечну, надійну і якісне постачання електричної енергії на території Сумської області і надання якісних послуг. Енергетики запевняють, для споживачів майже нічого не зміниться. Лише в рахунках за спожиту електричну енергію з'явиться ще один пункт – плата за розподіл електроенергії. Тарифи, які раніше, буде встановлювати НКРІКП. Детальніше про всі зміни, які набувають чинності із 1 січня 2019 року, відповідно до закону України про ринок електроенергії, дивіться в актуальному інтерв'ю на телеканалі АТВ 23 листопада о 21:25. Фестиваль педагогічних досягнень і цікавих форм роботи для раннього розвитку дітей. На Сумщині восьме пройшов обласний день дошкілля. На урочистості запросили педагогів з усієї області. Підготували насичену програму, виставку, огляд кращих методичних розробок працівників дошкільних навчальних закладів, святковий концерт та нагородження кращих. Пісочна анімація, лепбуки, тобто саморобні книжечки з рухливими деталями, лего-конструювання та аплікація джинсовою тканиною. Цікаві методики та інновації у роботі з дітьми представлені на виставці «До дня дошкілля», який святкують з 2011 року. Ми надіємося на те, що ми дійсно для наших дошкільників, для наших працівників дошкільної освіти сьогодні створили таке прекрасне, чудове свято, де вони отримують всі задоволення, де вони отримують сьогодні нові знання, теж зможуть познайомитися з досвідом дошкільних закладів нашої області. Захід організований Департаментом освіти і науки Сумської облдержадміністрації. Освіта Сумської області на високому рівні, говорить директор департаменту. Головна проблема – це переповненість дитячих садочків, бо кількість дітей дошкільного віку в області становить близько 40 тисяч. Перевантаженість дитячих садочків – це одна із таких проблем, яку треба вирішувати, і ми вирішуємо. За цей період у нас, от 18-го року, у нас додатково було відкрито 18 груп, і це в межах області. Перевантажені у нас дитячі садочки – це в містах обласного значення, тому що де більше проживає молодих сімей, де є більше дітей, то, скажімо, це проблема на сьогоднішній день. Леся Кривонос на такому заході не вперше. Говорить, її навчальний заклад презентує новий напрямок роботи з дітьми – дошкільний інженіринг. Ця інновація представляє собою розвиток конструкторських здібностей дітей в різних матеріалах, різними засобами з'єднань цих конструкцій. Використовується як матеріал для дітей знайомий, конструктор, різні види будівельного матеріалу, так і такі незвичні, як, наприклад, коктейльні палочки, як, наприклад, зубочистки і різні резиночки та поміжні матеріали. На фестивалі педагогічних досягнень кращих освітян області та переможців педагогічних конкурсів відзначили почесними грамотами. Крім цього, для педагогів організували святковий концерт. Ірина Коплик, Руслан Павлов, АТВ. Мистецтво за схемою. Виставку робіт Сумського клубу «Вишивальниць» презентували у муніципальній галереї. В експозиції представлено понад 20 картин місцевих майстринь, виконаних в техніці вишивання хрестиком. Зінаїда Яцун – визнана майстриня вишивки. Із своїх 82 років 60 жінка присвятила барвистому ремеслу. Своїх картин майстриня не продає. Вона їх щедро дарує. Зізнається, в кожну роботу вкладає частинку своєї душі. Цвіти вишивала спочатку гладдю, потім з'явилися схеми в 60-му році. Наче по схемам, але без номерів, ніток, без нічого, просто нарисовано. І лежить якась картинка, смотрела і вишивала. Що вдохновляє? Я вишиваю, і от виставили, і пусть смотрять люди. І настроєння у них повелося, їм є добре, більше нічого. Я собі картин не оставляю, я їх роздарюю. Ірина Коновалова презентує картину за мотивами французького художника Луї Марія де Шривера. Над роботою працювала впродовж 4 років.
Для неї вишивання – саме та справа, що приносить задоволення та радість. Я була на території Франції, саме в тих районах, які відображені на цьому полотні, на цій картині. Тому мене вдохновив той край, де я була, і мені сподобалася схема. Трошки я в неї принесла свої зміни, свій колорит, своє натхнення і постаралася виразити те свою вподобу, яка побачила в цьому краї, в цій країні, от саме в цю роботу. Робота дуже така кропотлива, натхненна, дуже відображений таким, робота в маленькому хрестику, і це потребувало дуже багато часу. В сумському клубі вишивальниць 80 майстринь. Їх роботи знаходяться у сумських музеях, у приватних колекціях України та зарубіжжя. В експозиції сумської галереї теж представлені кращі з кращих. Понад 20 вишитих робіт. Тематика їх різноманітна. Портрети, пейзажі, репродукції створені за мотивами картин відомих художників Англії та Франції 19-20 століть. Ну, це вже не перша, далеко не перша виставка, але хто, як вони роблять ці свої картини з любов'ю і вдохновенням, це як дитина рождається. Некоторі картини вишиваються по 9 місяців. Тому і багато картини просто не продаються, хоча деякі там просили їх продати. Тому що це вже, знаєте, як частичка їх душі і, мабуть, життя. Ми вважаємо, що це іскусство, пусть навіть по схемі. Вот. І за цією схемою стоїть искусство, уже, скажем так, высокое искусство. Здесь в вышивке показаны полотна известных, может быть, менее известных мировых художников. Техніка виконання вражає. В деяких роботах використано 400 відтінків ниток. Здалеку картини здаються намальованими. Відвідувачі виставки у захваті. Щоб передати от таке от движення снігу, ви посмотрите на нього, він живий. Понимаете, не просто белые пятна, он живой этот снег. Вот здесь нужно каждый раз, буквально через каждый крестичек менять цвета ниток и смешанные цвета делать. Это очень и очень сложно. Вот. Причем цветов нужно очень много. В хороших работах вот таких сложных бывает и 200, и 300, и 400 цветов. Работы, во-первых, это очень дорогие. Чтобы такое создать, нужно, во-первых, очень любить, понимаете, это дело. Виставка робіт клубу вишивальниць у Сумській муніципальній галереї триватиме до 9 грудня. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.suma.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Залишайтеся з нами.